Будапешт продовжитиме співпрацю з Москвою через залежність від російських енергетичних ресурсів. Так висловився міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто в інтерв'ю Bloomberg TV. Політик зазначає, припиняти співпрацю з Росією не було й думки, і зауважує, що таке рішення викликане не політичними вподобаннями, а фізикою. Це цитата. Сіярто пояснив, що йдеться про відсутність альтернатив російським трубопровідним постачанням газу та нафти.